Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Володимир Цибулько, народний депутат України 6-го скликання, письменник, перекладач, громадський діяч. Пане Володимире, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю, Гюльсум. Як ми домовимося, як ваша аудиторія більше сприймає українську, чи доведеться мовою окупанта без перекладача? Ні, наша аудиторія розуміє дуже гарно українську мову та російську мову, як вам зручно. Тобто ми розуміємо, навіть якщо ви хочете кримсько-татарською чи турецькою, ми не проти. Ну, мені не вистачає лексики кримсько-татарської для того, щоб... Це можна буде майбутньо. Але я вам скажу, що українська топоніміка допомагає вивчити турецьку і кримсько-татарську мову. Це правда. І не тільки топоніміка, це правда. Але як вам зручно, пане Володимире? Давайте украинскую. Давайте украинскую. И я поздоровалась с вами, селям алейкум. До эфира мы с вами обсуждали, может, стоит поздороваться все-таки не хао на китайском. Да, это неделя Китая весь. Так, китаєзнавство, синологія, можна сказати. Ну, це якийсь такий виплеск, демонстрація глобальної присутності Китаю на російському майданчику. Я думаю, що его Китаю має бути вдоволене на кілька місяців, тому що китайська пропаганда буде трубити про неймовірні здобутки. Але мені здається, що для всесвітнього порядку денного цей візит розмиється буквально протягом тижня. Ну, я пропоную почати тоді з Китаю. Ви вже почали свою оцінку, але все ж таки, на вашу думку, візит Сі Цзіньпіня до Москви – це меседж до кого? Для Росії, для Путіна, для України чи для Сполучених Штатів Америки? Тобто, що означає цей візит? Ну, насправді, мені здається, що в першу чергу він повинен посилити позиції Сі в очах самих китайців. Так, справді, Сі переобрався на третій термін, чим зруйнував певні схеми, нову традицію управлінську, адже ніхто більше 2 термінів не сидів. І Сі зруйнував таку внутрішню угоду еліт китайських. І зараз він, по суті, демонструє свою перемогу як компенсацію за старі образи Росії. Тобто він приїхав до Москви в якості домінуючої сили, і він демонструє для внутрішнього китайського вжитку, а перед цим візитом, хочу нагадати, Китай демонстративно опублікував карти Далекого Сходу, де вся топоніміка традиційно китайська. Раніше вони транскрибували російську топоніміку, а зараз вони повністю перейшли відносно цих територій на китайську топоніміку. Тобто, по суті, жорстко попередили Росію про свою претензію територіальну. Це перше. Друге, відомо в історії, що саме Росія глибоко принижувала Китай останні 100 років, навіть більше, десь 150 років. І я б сказав, що це такий відіграш Китаю. Путін слабкий, але Сі демонструє, що він в стані зберегти Путіна для себе як особистий контакт в Росії. Просто він тим самим попереджає російську еліту, що от я можу з вами контактувати, працювати. Єдине, що російська економіка від контактів із Китаєм особливо не розбагатіє, але Китай все-таки дозволить їй не провалитися остаточно. І відповідно соціальній політиці, бо ринки західні тепер, по суті, відрізані, і в Путіна не лишається жодного впливового адвоката, крім Сі.
і жодного контрагента впливового. Ну, ще Індія, але Індія швидше за все буде скорочувати активність контактів ділових із Росією. І це означає, що Путін фактично цим візитом прив'язує Росію точніше, демонструє Путіну прив'язання Росії і персонально Путіна до Китаю, і саме Китай виступає гарантом його утримання на посаді і, відповідно, гарантом його безпеки в світі, навіть якщо це буде поразка від українських військ. Ну, що пропонує, на вашу думку, Сі Цзіньпінь? Тобто, окей, якщо він гарантує, то яким чином він гарантує цю безпеку для путінського режиму? Тобто, основною темою переговорів між Путіним та Сі Цзіньпінем це було врегулювання війни в Україні. Що таке мог запропонувати, наприклад, Сі Цзіньпінь Путіну, що він мав би йому запропонувати? І що таке? Ну, так. Ага. По ідеї, Сі пропонував вихід з України на збереження Путіна у владі. Ну, якщо просту таку спрощену формулу оголосити. Тобто ідея в тому, що західний світ просто хоче не лише поразки, видворення путінських військ з території України, але й демонтажу путінізму. Сі пропонує обмін: виходиш з України, але зберігаєшся у владі під китайським патронатом. Приблизно така ідея Сі, бо Сі пробував неодноразово говорити із Сполученими Штатами такою делікатними натяками про готовність стати глобальним полюсом, як свого часу був Радянський Союз і ці всі соціалістично орієнтовані країни. Вони просто в силу економічних викликів провалилися. Але довший час вони для Заходу були реальним полюсом силовим. І от тепер мені здається, що Сі грає кілька таких сценаріїв. Це підтримка Ірану – один сценарій, підтримку Росії – інший сценарій. І через ці проксі він створює лінії напруження, де західний світ просто в цих локальних конфліктах загрузає, і йому не до Китаю, так би мовити. Але мені здається, що... А з іншого боку, навіщо йому допомагати Путіну і допомагати в збереженні путінського режиму, якщо Китай претендує на східні території Російської Федерації? Так, справа в тому, що Китай не збирається влаштовувати експансію цих територій. Угу. Він їх грамотно експлуатує. Китай якраз пробує, чому оця гра 12 ініціатив базується на статуті ООН. Хоча там є оригінальне потрактування цього статуту, але ж Росія однозначно викотила свої бажання Сі, і вони не здійсненні, тому що Путін пропонує зафіксувати війська на тому рівні, де вони дещо захоплене, а потім вести переговори. Звичайно, що українська сторона на це не піде. І мені здається, що для Сі дуже важливо визначити певний момент, коли треба здати, так би мовити, Путіна, позбавитися його. От тоді він може отримати шанс на експансію і захоплення території. А так, це тільки така економічна інтервенція. Він проникає економічно, він там, по суті, далекий схід наскрізно просякнутий китайською економікою, китайськими працівниками. І зараз дивна історія. Ніхто не розуміє реальних пропорцій залишків російського населення на Далекому Сході і того проникнення китайців, яке там відбувається. Але китайці, коли заводять якийсь бізнес, вони своїх працівників заводять туди. От в чому особливість Китаю. А чи є тут якийсь політичний аспект підтримки Росії та Ірану, тому що ми знаємо, що це диктаторські режими, авторитарні режими. Може, таким чином Китай створює якийсь диктаторський клуб та хоче його очолити?
Так, насправді, я ж говорив про полюс силовий, полюс як антитеза демократії, от автократії, вони ефективні. Чому, власне, про ефективність автократії говорили і Росія, і Іран, і особливо Китай у боротьбі з ковід. А тепер виявляється, що, наприклад, Сполучені Штати ініціюють нове розслідування по ковід, і швидше за все, що Китаю буде пред'явлено досить серйозне звинувачення в тому, що саме Китай невчасно інформував людство, допустив виплески з лабораторії цієї зарази і спричинив людству величезні збитки на трильйони доларів. До речі, не тільки збитки, а і смерті сотні мільйонів людей померло. Тільки, по-моєму, в Сполучених Штатах біля 3 мільйонів померло від ковід людей. Тобто це неймовірно. Україна втратила в 2021 році 100 тисяч громадян від ковід. 100 тисяч громадян. Тому, по суті, якщо... Це, до речі, не байденівський винахід. Свого часу президент Трамп лякав всі цією претензією за ковід. І тепер одночасно ми бачимо, як поряд із візитом Сі до Росії відбувається візит прем'єра Японії до Києва. Так. І це дві конкуруючі країни паралельно наносять візити в країни воєнного протистояння. І це теж нова реальність, до якої Китай не готовий. Тобто Китай цим візитом він спричинив кілька таких факторів. Перше, це оголошення в розшук Путіна Міжнародним кримінальним судом. Далі ця вічна конкуренція авторитаризмів і демократій. Далі постання нового реального блоку AUKUS на Тихому океані і готовність Сполучених Штатів передавати ядерні підводні човни Австралії. Тобто це та ситуація, яка, по суті, для Китаю створює велике напруження на морі. Китай дуже залежний від моря. І всі поставки руд і, відповідно, поставки кінцевої продукції з самого Китаю відбуваються переважно морем. Цю всю ідею один пояс, один шлях великого транзиту на Європу сухопутно, так Китай не збудував повноцінно, який може конкурувати або відняти хоча б четвертину перевезень морських. Цей проект не реалізований, і я думаю, що Путін і Сі будуть говорити про цей проект, але судячи з того, як блокується залізниця для Російської Федерації по Європі, швидше за все, що і Білорусь, і Росія, як потенційні ворота для китайської продукції в Європу, вже вичерпали свої можливості. Ще, якщо я не помиляюся, кілька тижнів тому багато західних медіа писали про те, що Китай планує постачати до Росії зброю. Як ви вважаєте, на якомусь етапі це можливо? Чи буде Китай військовим шляхом підтримувати Росію в цій загарбницькій війні? Найперше треба сказати, що поставки з Ірану – це і є проксі участь Китаю, бо Іран отримує комплектуючі для шахедів, для свого озброєння виключно через Китай. З Іраном напряму мало хто торгує, це перше. І поставки шахедів Росії – це і є участь, непряма участь Китаю. Далі, є ще один випадок, дуже цікавий, який, в принципі, не проявився. Справа в тому, що Білорусь разом із Китаєм розробляла спільно системи залпового вогню, які називалися «Полонез». Це китайська система залпового вогню, поставлена на шасі Мінського заводу колісних тягачів. І ці системи «Полонез» Білорусь навіть встигла експортувати до Азербайджану. Азербайджан їх використовував у своїй 40-денній війні.
Тобто ми таких систем залпового вогню, вона за своїми характеристиками нагадує українську вільху, ну, десь аналогічна вільсі система, але як ми бачимо, в російських військах ця система так і не з'явилася. Тобто, швидше за все, що Китай не ризикнув напряму поставляти те озброєння, яке можна ідентифікувати як китайське. Угу. Але на якомусь етапі, можливо, в майбутньому Китай буде це напряму робити, чи ні, як ви вважаєте? Чи це буде Швидше вже за все, означати пряму ні, конфронтацію з Сполученими Штатами, і вони на це не підуть, як кажуть багато аналітиків? так, ну справді прямий конфлікт із Штатами для Китаю небезпечний, тому що ріст економіки нинішній, той, який є на сьогодні, він не дозволяє навіть якісно обслуговувати ті кредити, яких нахапався Китай як собака блох. Угу. Це перше, і це удар по фінансовій системі може трапитися просто миттєво, до чого Китай не готовий. Але є ж проксі, є Північна Корея, є Іран, і саме через ці країни Китай зможе поставляти, я думаю, набої радянського зразка, бо ну от швидше за все, що Китай може зі своїх складів витягнути, або зі складів Кореї, до речі, в Кореї Північної артилерії дуже багато, там просто десятки тисяч стволів різних артсистем, просто неймовірна кількість. І відповідно, що снарядами там завалена півтериторії. Тому не виключено, що все-таки ставка буде зроблена на купівлю у Кореї, але яким шляхом їх будуть транспортувати, там вже є залізнична гілка на Росії. І вона під пильним оком, нібито була інформація, що такі нечисельні склади залізничні проходили, ну, умовно кажучи, там 5 вагонів, 7 вагонів з Кореї в бік Росії. Але насправді, ну, коли перевалка мільйона снарядів, то це ж величезний потік транспортний, тому ну, цікаво. Поки що, мені здається, тільки були пробні невеликі партії. А чи не здається вам, що візит Сі Цзіньпіня до Москви – це ще й був якийсь такий меседж до Байдена, який напередодні роковини війни Росії проти України приїхав до Києва. І зараз Сі Цзіньпінь приїхав до Москви, і здається, що наступний крок вже очікується від Байдена. Мені здається, що все-таки Сі керувався трошки іншим. Сі вважав, що він все-таки в стані так обкласти Путіна, що Путін піде на якийсь компроміс. І Сі тоді стане справжнім глобальним миротворцем. Адже Сі буквально потренувався на котиках. Він примирив Іран і Саудівську Аравію. Дві країни, які залежні від китайського ринку сирої нафти. І я думаю, що він знайшов спосіб натиснути на ці країни і примирити. Ну, поки що цього примиренського ефекту ми не побачили, але тривале протистояння цих двох країн все-таки ніби дещо, ну, пригальмувалося. Тому швидше за все, що у Сі були апетити стати справді такою ключовою фігурою ще і в політиці світовій. Справа в тому, що китайці, вони відчувають себе недооціненими в політичному сенсі. От вони бачать, що їх, наприклад, економіка займає відчутну частку, ледь не п'яту частину світової економіки, але вага політична Китаю в міжнародних відносинах не така велика. Вона не є п'ятою частиною, умовно кажучи, ринку, тобто вона непропорційно слабка відносно економіки. Просто Китай навіть не розуміє, що таким крупним економічним гравцем все-таки зробили його і Європейський Союз, і Сполучені Штати, які розміщали виробництво в Китаї.
І зараз, якщо починається нова тенденція до переміщення високотехнологічних виробництв із Китаю до Індії, до Європи, до України, до речі, це означає, що Китай почне суттєво економічно втрачати. І Сі треба щось робити. Йому треба щось західному світу продати таке, щоб західний світ зупинив переведення виробництв з Китаю на нові території. Американці навіть в Америку зараз починають релокалізувати свої виробництва. Наскільки я знаю, Apple корпорація, вона вже ледь не 1/5 частину своєї продукції виробляє в Індії, перемістила з Китаю. Тому оце є той виклик, який Сі не може подолати. І тому він шукає інші майданчики, які він може продати в великому пакеті Заходу, що він надійний партнер, що краще з ним мати справу, а він вже буде мати справу з авторитарними режимами і сам буде, так би мовити, поліцейським для цих авторитарних режимів в інтересах Заходу. А як ви вважаєте, це марні спроби, поспілкувавшись з Путіним, якимось чином посприяти на нього, щоб той закінчив цю війну проти України та вийшов з території України? Ну, перше, що справді Сі повівся так ласкаво для російського вуха, тобто, якщо б у Сі був реальний план умиротворення війни України і Росії, то Сі мав би оголосити і про візит до Києва. Але ж про такий візит не оголошено. Ні, лише, якщо не помиляюсь, казали про те, що він планує провести телефонну розмову з Зеленським. Так, але в ієрархії дипломатичних жестів це не співставні речі. Тобто Сі демонструє принизливу поведінку щодо України. Він пробує зараз на цьому етапі повторяти принципову помилку Росії, яка вважає Україну не суб'єктною, що про долю України треба розмовляти з Байденом. Тобто в уяві авторитарних режимів народ не суб'єктний. А те, що дві революції, які відбулися в Україні, скинули прихильників Росії у владі, для Росії є великим приниженням. Через що Сі пробує розмовляти із Путіним, не сиплячи солі на його рани, на його приниження в Україні, в надії, що Путін чимось поступиться таки. Але судячи з тої заяви, яку зараз прокачують, тобто набір тез, які прокачують кремлівські ідеологи, в уяві Кремля іншого способу, як зупинка бойових дій із фіксуванням діючої лінії розмежування, це означає просто капітуляцію України. Україна ж не готова на це. Тому, але ж і Путін не може на даному етапі просто піти на поступки, інакше він остаточно втрачає обличчя. Тому швидше за все, що для нас ось цей план врегулювання війни, він і ці перемовини між Сі Цзіньпіном і Путіним, вони нічого не означають. Ну так, вони не в цій схемі, яку придумав Сі, Україна не суб'єктна. Хоча для нашого вуха там є приємна теза про визнання статуту ООН, міжнародного права, але тут якраз і Путін, і Сі, вони грають на тому, що міжнародне право, воно таке, крихке, що його не існує в природі, і що мусять бути двосторонні домовленості суб'єктів. І небажання визнавати Україну стороною домовленостей, воно, по суті, і не дає шансу виходу з цієї ситуації. Недарма чинники американські дуже добре відігралися на цій риториці, тобто вони вказали Сі зразу, що ніяких поступок територіальних взагалі навіть не думайте. Тільки повне визволення території України.
Ви казали про рішення кримінального суду. Щодо Путіна, я пропоную це проговорити, тому що дійсно дуже цікава тема. Днями там прокурор Міжнародного кримінального суду сказав про те, що ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна і уповноваженої з прав дитини в Росії Марії Львови-Белової діятимуть до кінця їх життя, допоки вони не предстануть перед судом. Ми розуміємо, що у Міжнародного кримінального суду немає міжнародної поліції, яка би могла приїхати до Кремля, схопити Путіна та посадити на лаву підсудних, засудити та відправити в тюрму. Як це, на вашу думку, буде здійснюватися? Тобто ми розуміємо, що з юридичної точки зору це дуже важливе рішення. Це означатиме там ізоляцію Путіна в тих країнах. Він не може поїхати у 123 країни, якщо не помиляюся, які підписали Римський статут, це санкції і так далі. Але все ж таки, як можна фізично його схопити чи якось засудити? Тобто, як це можливо? Що це означає? Ну, зараз Путін швидше за все організує собі такий демарш, щоб принизити це рішення. Угу. І швидше за все, що він відвідує одну з країн, яка підписала Римський статут. Ну, в даному випадку дехто називає Таджикистан. І вважається, що Рахмон не дозволить собі арешт Путіна, і тим самим це рішення суду буде визнане. Ну, Путін виставить для внутрішнього вжитку як нікчемне. Але суть в іншому. Суть в тому, що для російської еліти сигнал про, скажімо так, безстроковість дії цього вердикту насправді сигнал всій еліті. Справа в тому, що тільки по справі викрадення дітей з України можна буде притягнути до відповідальності Гаазьким трибуналом кілька тисяч російських чиновників. Угу. Не кажучи вже про наступний етап, це там же зараз прокурори розглядають два сюжети. Один сюжет – це кіднепінг, викрадення дітей, десятків тисяч, навіть сотень тисяч дітей. За різними оцінками від 160 до 300 тисяч дітей викрадено з території України. Далі наступний крок – це руйнування цивільної інфраструктури, що тягне за собою визнання таких дій геноцидними. І тут фігурантами можуть бути, починаючи від міністра оборони Шойгу, закінчуючи начальником Генштабу, далі начальників родів військ, Суровікін той самий. Тобто тут буде вже абсолютно широкий список. І мені здається, що тільки через Міжнародний кримінальний суд, через ті підсудності, які властиві Міжнародному кримінальному суду, можна буде притягнути до відповідальності десятки тисяч чиновників російських. Що ж до перспективи персонального арешту Путіна, то справді є кілька моделей. Перша модель Каддафі, друга модель Мілошевич. Угу. Ну, а третя модель може бути Путін. Тобто він буде переховуватися певний час, скільки життя йому дозволить ще дихати одним повітрям з нормальними людьми. Але рано чи пізно Путін помре, а кримінальні справи проти цих сотень і тисяч путінських чиновників ніде не дінуться. Ну, і для того, щоб повернутися на ринки кредитування, на ринки збуту, на ринки технологій, Росії потрібно буде, російській владі, наступній після Путіна, треба буде вчинити якісь дії, щоб, по суті, спробувати хоча б арештовані активи залучити до відновлення економіки. І тут, тут же ще рано чи пізно постане питання про моделі компенсації втрат Україною. Це теж без допуску на ринки російська економіка не в стані буде нічого платити. І мені здається, що якраз світ придумає таку формулу, щоб
будь-які експортні потоки зразу ж закладали відсоток відрахування на користь України для компенсації Україні збитків, нанесених війною. Угу. Ну, ви сказали про Муаммара Каддафі. Якщо я не помиляюсь, там був самосуд. Чи спроможний російський народ на те, що був спроможний лівійський? Ну, треба сказати, що ми ж не повинні оцінювати стан і настрої російського населення виключно через російський телевізор, де все вискоблено, вичищено до такого рівня, що в уяві російського телевізора на Росії проживають сумирні християни, які не в стані навіть бунтувати. Так. Але те, що за цей час спалені десятки військкоматів в Росії, спалені десятки військових підприємств і нафтопереробних заводів, мільйони гектарів лісу, підриви залізниць були, ну і тому подібне. Тобто Росія насправді бореться. Росія бореться в такий тихий партизанський і саботажний спосіб. І ну, ми ж бачимо, що ця боротьба, по суті, ослабляє економічно дуже Путіна. Спалено, наприклад, деревообробних заводів кілька десятків. Тобто це те, що експортні, так би мовити, орієнтовані потоки. І ці заводи спалені, реально, свідчень є багато. І це означає, що рано чи пізно невдоволення війною, поразка в війні призведе до прямого протистояння регіонів. Вже зараз національні еліти республік Російської Федерації думають, як жити після Путіна. Башкортостанська, татарстанська еліти, ну, тюркські народи, мені здається, вони мають кращий шанс встояти і вижити, бо тут є велике дзеркало, ну, скажімо так, об'єднання тюркських країн, яке виросло із Турецької ради. Тюрксой переріс у співдружність тюркських держав, і для тюркських республік Росії там, принаймні для підтримки їхньої культури, завжди знаходилося місце. Тому ті республіки національні на території Росії, які мають дзеркальне відображення десь за кордоном, або такі партнерські асоціації, ну, є, наприклад, Фінляндія і Карелія, є ну, Монголія і Бурятія. От ці всі історії, вони можуть вилитися в таку стійкість. Наприклад, Якутія дуже має серйозний потенціал для самостійного існування як самостійна держава. Якутія – величезна територіальна країна, хоча ну так не густо заселена, але з великим економічним потенціалом. Тому в цьому сенсі я думаю, що в Росії напрягаються дуже. Вони розуміють, що варто тільки щепитися, так би мовити, елітам Москві, Санкт-Петербурзі, як національні утворення зразу почнуть грати в самостійність. Ну и плюс там же мы видим, как некоторые российские политики, которые вторят устами Путина, они завятся и на Турцию, и на турецкие территории. Я не знаю, видели ли вы недавно ролик, в котором Багдасаров, это экс-депутат Государственной Думы, и он там сейчас возглавляет вроде какой-то там институт исследований Средней Азии, Ближнего Востока, и он же там в интервью у Соловьева говорит про то, что вот Турция – это историческая земля России, нам нужно вернуть Константинополь, нужно установить крест над
храмом Святой Софии, и вообще оттуда их изгнать. Ничего нет общего между турками, бурятами, якутами и так далее. Это вообще не турки, не тюрки. Это вообще наша древняя историческая территория. Вы себе не представляете, какой это произвел фурор на турецком информационном пространстве, на турецких медиа, который такой хейт просто полился невероятный на этого Багдасарова того же. И в принципе начали вспоминать всех российских политиков, которые говорили что-либо про Турцию, и здесь действительно возникает сейчас вопрос, что происходит между Россией и Турцией. Турция, она, мы знаем, занимает такую позицию, с одной стороны, поддерживает территориальную целостность Украины, суверенитет Украины, не признает оккупацию полуострова и всячески на международных площадках поддерживает в резолюциях Украину, но, тем не менее, ведет некую оппортунистскую политику, когда, с одной стороны, Эрдоган звонит Путину, периодически с ним встречается, там употребляет такие слова, как «достум», «аркадашим», «партнерим», «друг», «товарищ», «партнер», они там часто переговариваются, зерновая сделка, потом Турция резко прекращает транзит подсанкционных товаров в Россию, потом Россия говорит, что все, мы там прекращаем зерновую сделку, потом Турция отзывает это решение, они начинают зерновую сделку, сейчас Турция ратифицировала вход Финляндии в Североатлантический альянс, что вызвало недовольство у России, затем мы увидели это заявление Багдасарова и так далее. То есть, как долго, на ваш взгляд, Турция сможет лавировать? А Турція тисне, вона ж не лавірує, вона Так. просто викручує Путіну руки і дуже ефективно. Цей верес Багдасарова поросячий, він пов'язаний з тим, що саме якраз Росія в певний момент зрозуміла, що вона не може скористатися можливостями зернової угоди. І вона почала викручувати туркам руки, ніби турки винні в тому, що контрагенти Росії не дуже спішать купувати міндобрива, зерно російське, тому що нормальні страхові компанії не страхують ці партії товарні, нормальні судновласники не хочуть обслуговувати цих потоків, і Росія не може скористатися. Через що Росія вчинила великий вереск про відмову від продовження зернової угоди, бо все-таки турки сподівалися на новому етапі розширити кількість портів українських, в тому числі Порт Миколаїв і Херсон, включити в порти перевалки зерна в зернову угоду. Ну і тут Путін щинив цю істерику. Відповідно, Туреччина припинила розмитнення товарів і перемитництво товарів подвійного призначення. В Росії почухали репу, потилицю і зрозуміли, що вони ще гірше влипли. Ну і зараз тепер Туреччина їм розблокувала ці потоки, але знімає свій митний збір із всього, що вона реекспортує у Росію. Тобто після цього такого збрика Путін буде платити більше за все, що йому необхідно. От і все. І в цьому сенсі вхід Фінляндії в НАТО. Так, це ж взагалі відвертий ляпас. Ну, є ще одна штука, це те, що російська пропаганда верещить про те, що вони угоду продовжили на 60 днів, ніби натякаючи на те, що Ердоган програє вибори зараз на тлі цієї великої трагедії землетрусу, що позиції Ердогана дуже похитнулись, і після травня місяця Росія готова розмовляти з іншим лідером. Тобто тут вони ще й плюнули Ердогану в чорбу, так би мовити, чи в суп харчо. І я думаю, що Ердоган не пропустить їм, особливо в такий складний момент, коли Туреччина дуже важко собі заліковує рани після землетрусу. На тлі землетрусу оце свинство Багдасарова про те, що давайте слабою Турцію ударить. Ну, хочу нагадати, що извините, пане Володимире, перебила, но это просто полезный ідіот. Ну, от правда. Ні, він навіть не полезний, він просто ідіот. Справа в тому, що в Москві є вірменське лобі, починаючи від Мішустіна, прем'єр-міністра, і закінчуючи всім
всіма пропагандивними сімоніанками. І суть цього лобі в тому, щоб ну, максимально накручувати російський істеблішмент, щоб Вірменія не вивалилась, не дай Бог, із орбіти впливу Росії. Бо тільки Вірменія стає справжньою демократією західного типу, там дуже швидко розберуться з тим, хто призвів Вірменію до цієї катастрофи з Нагірним Карабахом і до ворожнечі із азербайджанським народом. За це Вірменія платить велику ціну. Вона не розвивається як нормальна економіка, як нормальна демократія. Вона фактично окупована Росією країна. І досі. Хоча і вірмени пробують якось переорієнтуватися на Європу і Сполучені Штати. Тому тут Багдасаров із цього самого порядку, так би мовити, пропагандистів, які інколи готові знищити, так би мовити, рідний дім, аби тільки наробити багато галасу. А як ви вважаєте, от після цих 60 днів, які там назвала Росія, що вони продовжують лише на 60 днів, вони потім скажуть, а ми ще на 60 днів продовжуємо. Такий жест доброї волі, як вони називають Росію. Що це буде? Тобто цей шантаж, він ж не працює. Вони вже його здійснювали один раз, якщо я не помиляюся. А потім через день вони сказали, ну окей, жест доброї волі, ми тоді почнемо. Ну навіщо це? Тому що цей шантаж потрапив ще і в певний такий аграрний цикл, бо зернова угода це більш широка аграрна угода. Росія залежна від засобів захисту рослин, від яйцеклітин західного виробництва, тобто тваринництво їхнє, птахівництво залежне від технологій, від біотехнологій, зоотехнологій, від ліків для тварин. Тобто Росія, якщо цього не отримуватиме, вона просто обвалить агровиробництво. Тому зрозуміло, що Путін хоче шантажувати світ чимось, але він просто боїться, що за цей час, поки Україна навіть воює, вона ж все одно утримує за собою велику кількість ринків, цікавих для Росії, зернових ринків, в тому числі Китаю. Китай же закуповує зерно. Наскільки я розумію, від угоди зернової зараз в стосунках з Україною найбільше виграв Китай, бо Китай найбільше вивіз зерна з України. От і прямий показник. Тобто це те, що Путіна справді бісить, але ж він не може перевалити тих обсягів, які хотів через Чорне море. А інші порти не дозволяють йому так швидко і в таких обсягах перевалювати. А ви бачили, що він днями сказав? Він сказав, ось, якщо там в Африці буде голод, ми безкоштовно будемо поставляти туди зерно. Так, це насправді справа в тому, що в нас для України є цікава дуже ніша, і внаслідок перемоги над Росією ми зможемо в новій системі безпеки зайняти для себе кілька дуже цікавих ніш. От перша ніша – це зернова програма ООН, тобто або точніше продовольча програма ООН. Адже Україна в стані прогодувати десь 500 мільйонів населення. Це перше. Друге – це миротворчі сили ООН. Тобто в структурі ООН ми ж можемо претендувати по-перше, на місце постійного члена розширеного Радбезу, бо про розширення Радбезу говориться вже не один рік. Про це говорив і Трамп, про це говорив і президент Макрон. І Ердоган. Тобто Україна, і Ердоган. Тобто зараз змінилася у світі кон'юнктура, і дуже багато важливих країн, в тому числі Туреччина, наприклад, Індія, Японія, Німеччина, Бразилія, Аргентина, Південна Африка, Південно-Африканська Республіка, вони не є членами ООН, Радбезу ООН, але вага їх у світі визначальна. Тому було б важливо, щоб Україна все-таки може претендувати як перша країна, яка позбавилася величезного ядерного потенціалу. І це як мінімум наша
амбіція бути постійним членом Радбезу ООН. А як це можливо? Чи можливо зараз реформувати Совбез ООН? Ну, за наслідками війни буде точно розмова про, тому що до цього вже підступалися неодноразово. До такої ідеї підступались неодноразово. І свого часу Франція ініціювала це, потім через якийсь час Трамп це ініціював, потім знову Макрон це ініціював. Тобто таких ідей багато. Ну ми ж не можемо, скажімо, вважати світ справді пропорційно представлений в головній міжнародній організації, в якій в Радбез не входить Японія, Німеччина, Індія. Це країни першої десятки, з першої десятки економік світу. Росія, до речі, не входить в десятку найрозвиненіших економічно країн. Вона за різними оцінками Д-13, Д-16, і тенденція на скорочення. Тобто зростання економіки Туреччини в рамках Великої Двадцятки, Туреччина, потім Індонезія, тобто є Бразилія, Аргентина, Південна Африка, країни, які в силу географії, в силу своєї ваги, регіональні країни мусять бути представлені в Радбезі, як мінімум. Бо цей Радбез, він зафіксував стан світу і безпеки світу на десь на 45-47 рік минулого століття. Пройшло вже 80 років від того часу, майже, і світ радикально змінився. Вага Німеччини, вага Японії весь час була, останні 50 років тільки зростала. Німецька економіка або японська були другими, третіми в світі, четвертими, п'ятими. Зараз вага Індії радикально зросла економічна. Це тепер четверта економіка світу. Так що тут дуже багато є таких чинників, які, наприклад, Туреччина за якістю збройних сил, вона одна з найкращих, найсильніших в мілітарному плані країн світу. Тому це не друга рахуватися армія НАТО, Туреччиною. якщо я не помиляюсь. Так. Угу. Просто тут питання, а як це зробити? Чи є такі механізми, які б могли дозволити реформувати Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй? Тому що після Другої світової війни дійсно дуже багато нових країн з'явилося. Багато, ось, наприклад, Совєтський Союз, вони зовсім там знаходяться нелегітимно, як завжди каже про це це представник України в ООН. Це вони себе там, як вони кажуть, ми правоприємники Совєтського Союзу, але це незаконно, то що так вони нема такої форми. Сербія ж не спадкоємець Федеративної Республіки Югославії. Сербія проходила всі процедури по набуттю членства. Україна не проходила процедур, тому що Україна член засновник ООН, як країна-переможець. З 45-го року, тобто Україна є учасником, власне, не лише як Радянський Союз, а Україна як окремо. Україна і Білорусь була представлена цими трьома голосами Сталіна, так би мовити, в ООН, але Росії не було, Росія ніколи не була суб'єктом міжнародного права до розвалу Радянського Союзу. Тобто в Росії, по-моєму, якщо Міністерство закордонних справ в Україні було, то в Російській Федерації, по-моєму, навіть Міністерство закордонних справ не було. І, пане Володимире, у нас 5-7 хвилин до закінчення нашого ефіру, і я б хотіла присвятити ці 7-8 хвилин ще Криму, тому що дуже багато цікавих подій зараз відбуваються на півострові. Наприклад, днями там були, особливо в Джанкої, дуже багато вибухів. І ось речниця прес-центру «Південь» Наталія Гуменюк каже про те, що знищення російських ракет на території тимчасово окупованого Криму може стати ще одним сигналом для окупантів, що настав час
виводити свої війська. Цитую: Джанкой – це вузлова станція. І ще на початку повномасштабного вторгнення йшлося, що ураження логістики буде основним засобом впливу та переформатування розуміння ворога, що їм робити у Криму. Наразі курс вказано чітко, що їм залізницею вже необхідно від'їжджати. Цитати Наталії Гуменюк. Вибухи в Криму, в Джанкої, це вже стається не вперше. Можемо ми казати про те, що вже Україна обрала для себе шлях визволення Криму від окупантів військовим шляхом? Так. Ну, іншого поки що шляху неможливо уявити, але останні тижні якраз приносили нам дуже багато позитивних чуток, тому що було зрозуміло, як тестується протиповітряна оборона Криму. Дуже велика кількість безпілотників літало над Кримом. Вони точково вражали всякі такі пункти, дуже часто не надто важливі для окупанта, і окупант був заспокоєний, він вважав, що потенціалу українського недостатньо. Але удар по Джанкою – це не просто початок нового етапу. Джанкой же не лише залізнична станція, там же і один з найважливіших аеродромів військових є, і базування вертольотів фронтової авіації, яка застосовується саме на напрямку Таврійському, пов'язано з Джанкою. Тому поки що українські речники говорять про ракети, і я б сказав, що це дуже високий рівень проникнення розвідки, і удари цільово по ракетах, вони шокуючі для окупанта. Але подивимося, якою буде реакція щодо аеродрому. Тобто, пригадуються, удари по аеродромах біля Севастополя призвели до того, що частину авіації Росія відвела в Краснодарський край. Ну, ці удари по Джанкою, вони більш ніж показові. Подивимося, там, наскільки мені відомо, базуються штурмовики і базуються гелікоптери. Ну, подивимося, гелікоптери вони навряд чи будуть відводити, але я думаю, що добре пристріляні позиції є хорошим таким натяком окупантам, що літаки будуть побиті і гелікоптери на землі прямо на аеродромах в Криму. А де ж їх ПВО, про які вони хвалилися 9 років, що Крим – це непотопляємий авіаносець, що Крим там захищений, що в Криму найкращі системи протиповітряної оборони і так далі? Ну, і я думаю, що, скажімо так, медійні пузирі, які вміє надувати кремлівська пропаганда, вони нічого спільного не мають із дійсністю. Ми бачимо прильоти безпілотників в Московську область, ми бачимо удар по приміщенню ФСБ Росії у Ростові-на-Дону, ну, не кажучи вже про Енгельс. Якщо літаки із ядерної тріади не мають протиповітряного прикриття, і українські безпілотники пройшлися, так би мовити, по цих літаках, то це більш ніж показово. Це означає, що Росія в плані протиповітряної оборони добряче просіла. Тобто в неї є якісь напрацювання, але вони не дозволяють прикривати навіть основні центри концентрації озброєнь. Навіть удари по Енгельсу це просто окурям насміх. Тобто Росію виставили, принизили, я б сказав, що дуже принизили. І, пане Володимире, як ви вважаєте, ось після цих вибухів і подій на території тимчасово окупованого півострова більше червоних ліній, про які завжди казала Росія, казав Путін, Медведєв, там Сімонян і так далі, щодо можливого застосування ядерної зброї і так далі. Ось таких червоних ліній вже не залишилося. Тобто цими вибухами ми їх нівелювали, це можна сказати чи ні?
Ну, я думаю, що Енгельс був початком цього процесу. Мгм. І ми ж бачимо, як західні партнери дуже обережно ставились до передачі літаків. А тепер і літаки, і сучасне абсолютно озброєння до літаків, ракети з дією на 500 кілометрів, все це ми отримуємо. Тобто зараз, якщо можна сказати, що удар по Джанкою – це елемент українського наступу. Просто якщо хтось уявляє наступ, коли мільйони автоматників біжать по степу, то це не наступ. В сучасному світі наступ – це контроль над центрами комунікації і логістики. Оце наступ. І мені здається, що, по-перше, Росія вже ніяк не домінує в повітрі, не може вона домінувати в повітрі. Що вони не робили, нічого не виходить. Тільки вони, до речі, ну, думаю, що більше вже, мабуть, рік не використовували масове застосування літаків. Літають пара або поодинокий борт і все, або парами літають. Жодного застосування за останні місяці, наприклад, там групи літаків з 10 літаків, 10-15 не було. Це означає, що російські льотчики і командири авіаційні зрозуміли, що рівень насиченості протиповітряної оборони в Україні така, що вона дозволяє просто перебити російську авіацію, а без неї тоді Росії навіть в плані протиповітряної оборони буде нічого протиставити, бо насиченість засобами протиповітряної оборони в Росії дуже низька. Там гола територія. Існує єдиний так званий округ протиповітряної оборони Московський, спеціалізований округ, і то там дірка на дірці, експерименти останніх місяців з прольотами безпілотників навіть над військовими частинами протиповітряної оборони під Москові, вони просто демонстрували нікчемність цього округу і цих засобів. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагуно, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру, відповіли на наше запитання. До нової зустрічі. Чохсагуно, Стишек Корлєр. Віримо в перемогу. Амінь. Слава ЗСУ. Слава героям, слава Україні, слава ЗСУ. Володимир Цибулька, народний депутат 6-го скликання, письменник, перекладач, громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку. Сейгли Дослар, АТР телеканалının ekranlara başından ayrılmanız, nöbetdeki yanlarımızda Koruşkencevi en sonki haberlerini beraber müzakere ederiz.